Олег Ляшко, Радикальна партія. Звіт Рахункової палати щодо використання коштів Міністерством охорони здоров'я України вражає і шокує. За останні 3 роки із державного бюджету коштами платників податків на придбання медикаментів було виділено більше 12 мільярдів гривень. Рахункова палата встановила, що більшість цих коштів використані неефективно. Величезна кількість народних грошей була переведена на рахунки закордонних фірм і роками крутяться в зарубіжних банках, замість того, щоб виконувати контракти, вчасно завозити ліки, які потребують українці. На десятки мільйонів гривень Міністерство охорони здоров'я утилізувало придбані ліки у зв'язку з закінченням їх терміну придатності. Мільйони українців рахують кожну копійку, заходять в аптеку, як у музей, тому що їхні копійчані зарплати і пенсії не дозволяють купити дорогі ліки. Водночас у лікарнях їм розказують, що ліків немає за державний рахунок, ідіть купуйте. У людей немає грошей купити ліки, внаслідок цього вони хворіють і помирають. І в цей час на складах гниють величезні партії ліків на десятки мільйонів гривень, які замість того, щоб віддати українцям, їх потім утилізують. Майже на 50 мільйонів гривень було придбано ліків для лікування начебто онкохворих дітей. Водночас в інструкціях до цих ліків застереження, заборона на їх використання для лікування онкохворих дітей. Величезні фальсифікації і зловживання під час програми використання і реалізації доступні ліки. Коли в аптеках розказують, що ліків немає, а потім ті ліки, які по програмі доступні ліки, перепродають у кілька разів дорожче. Немає відкритого реєстру придбаних за державні кошти ліків. І тому людям кажуть, в лікарні ліків немає, але он унизу аптека, ви можете там купити утридорога ті ліки. Ми вимагаємо вкотре від уряду. Прем'єр-міністр Гройсман подав заяву про відставку. Було б чудово перед його відставкою, щоб уряд нарешті прийняв рішення і відправив у відставку виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Уляну Супрун для того, щоб припинити ці зловживання і знущання проти українців. Ми вимагаємо від Генеральної прокуратури, від Державного бюро розслідувань, від інших правоохоронних органів ретельного розслідування фактів, оприлюднених Рахунковою палатою, про зловживання у сфері Міністерства охорони здоров'я. Мільйони українців, діточок, дорослих, людей старшого віку не мають можливості лікуватися через злочинну діяльність МОЗа. Ці злочини повинні бути припинені. Супрун повинна бути притягнута до відповідальності. Врятуймо життя України.